І оце зараз книжка Ultimate Back at Fitness and Performance. О, серйозна книга, яку читає Тарас Степаненко. В оригіналі? Так. Да. Ну, стараюсь, іноді пользуюсь спеціально. У мене тут завжди стоїть iPad, ну, з переводом, якщо якісь слова, тому що така книга більш медицинська. І не всі слова знаю, тому що багато термінів медицинських доволі таки. Але цікаво, що ти такий в тебе велике коло інтересів, що ти так навіть цікавишся. Ну, в принципі, ти постійно займаєшся і робиш вправи. Я так розумію, більше для того, щоб бути в хорошому тонусі, крім суто тренувань, ще додатково займаєшся. Ну, я зрозумів для себе, що помимо тренувань, як рутинних, звичайних тренувань, футбольних, специфічних, потрібно ще завжди слідити за собою і правильно готувати свій організм, тому що великі нагрузки відновлювати для того, щоб завжди бути в хорошій формі. Тому стараюсь за собою слідити і робити це не просто там десь відео бачив, а іменно правильно, професіонально, тому що от як хороші слова в цій книзі дуже сказано: тренуй. Тренируй движение, а не тренируй мышцы. То есть нужно, когда ты правильно двигаешься, делаешь правильное движение, и тогда правильно работают все мышцы, все суставы, связки, и это дает свои плоды. Поэтому всем советую. Слухай, до речі, ну це, власне, не виглядає як розслаблення під час зборів. Виходить, що ти весь час працюєш і фізично, і розумово. Є момент, коли ти, може, розслабляєшся? Якась література, яка переводить десь буквально там якийсь, ну, погляд або думки в щось інше. Чи це не є для тебе навантаженням? Ну, ні, мені цікаво. Коли цікаво, ти читаєш, то прикольно, мені нравится. То есть мене захватывает. Ну, я не читаю не так быстро, потому что нужно во все вдуматься. Это не художественная литература. Поэтому думаешь, вот там смотришь упражнения, люди проводят там разные испытания, на себе пробуешь, как оно действует. А если расслабиться, времени у нас достаточно, мы практически закрыты всегда на базе, можно и сериал посмотреть, и отдохнуть это в перерывах между тренировками или теориями, то есть после обеда где-то, поэтому всего хватает времени. Який сериал зараз дивишся, можливо, поділися? Смотрел, значит, сериал на Netflix, сейчас новый, называется «Каштановый человечек», «Chestnut Man», это такой триллер, не вроде интересный. Перед этим посмотрел тоже на Netflix бельгийский сериал про гангстера. Ну, мне такие нравятся, то есть там триллеры, боевики, такие посмотрел сериалы. Жене не нравится, поэтому дома мы смотрим более такие сериалы легкие, а вот когда на заездах я смотрю уже свои, которые мне нравятся. Зараз майже всі в команді дивилися «Гра в кальмарів». Ти не дивився це? «Гра в кальмарів»? Да, ми з женою почали, я вдома смотрим, дві серії посмотрели, но тот сериал, который мы начинаем вместе, мы досматриваем вместе, поэтому вот жду, когда вернусь домой уже после сбора и будем дальше смотреть. Любиш почитати на зборах, ну, в принципі, якусь літературу? Так. Люблю читати книги. Останній рік читав футбольну літературу, зараз читаю про нафтову таку сферу, як зароджувалась нафта у світі, як світ став залежний від нафти і від газу. Нічого собі, це якогось іноземного автора? Так, я не пам'ятаю автора, але ця книга була Нобелівським лауреатом, щось таке. Цікавишся бізнесовими серйозними речами такими? Чисто для себе, щоб знати про це, про економіку таку. Це гарно. Ну, поки що про бізнесмена рано трошки думати, так? Чи ти вже бізнесмен? Ні, тільки футболіст. Окей, дякую, друже. Читаєш якісь книги або дивишся серіали, як ще проводиш вільний час? Коли на зборах? На зборах? Ну, і книги беру з собою, і читаю, і граю, і серіали дивлюся, тому прям багато вільного часу немає, але інколи так, чередую. Не поділишся, що зараз читаєш або дивишся якийсь серіал? Читаю останню книгу про Карнегі, прочитав, от, а серіал «Гра в кальмар», оця новий, Южна Корея випустила серіал, тому мені дуже сподобалося. А так серіали рідко дивлюся, але це сподобалося. Ну, бачу, щось всіх зацікавило цей серіал. Так, мені порекомендували, слухаю, скажу тобі, крутий серіал. А ти щось читаєш? Так, любиш читати на зборах? Якусь літературу? Біографію, в основному. Але не по Хен Палу? А чию зараз читаєш? Зараз
ще Роналду і Йохан Кройф. Цікавий чи ти його, правда? Да. Є чому повчитися. Перевага комп'ютерна гра чи книжка, що ти скажеш? У вільний час. Книжка. Так все ж таки з останнього що? Орел. Орел? Нормально. Скажи, будь ласка, а щось ти любиш почитати у вільний від роботи час? Почитати, так. Да. А що зараз читаєш на зборах? Лінія крові, роман. Як називається? Лінія крові. А хто автор? А про що він? Ну там похитили дочь президента Америки і питається спецназовці його спасти. Захоплює і відволікає від поганих думок, так? Ну, в основному в самоліті, так. Да. Здесь є чим зайнятися зараз. Окей.